На 16-й станції фонтана спробують прибрати величезний шматок скель, який накренився над санаторієм «Одеський». Скельний виступ, який висить як дамоклів меч над міським пляжем 2016 року, спробують стабілізувати. Роботи ініціювало управління інженерного захисту Одеси. Всього планується роздрібити та вивезти близько 1300 кубів твердої породи загальною вагою понад 3 тисячі тонн. Аукціон пройде вже 18 жовтня, а самі роботи необхідно буде виконати в листопаді-грудні цього року. Демонтаж ділянки обійдеться в 6 мільйонів 700 тисяч гривень. Нагадаю, на цій ділянці постійно відбуваються обвали ґрунту. Так, у 2014 році після проливних дощів зійшов ґрунт площею 70 квадратних метрів, а в травні 2016-го великий шматок впав на пішохідну зону. Через рік місцеві жителі звернули увагу, що на скелі утворилася тріщина. Далі почали бити на сполох також і співробітники ДСНС, адже вона продовжувала розвиватися. І ось тільки через 3 роки фахівці вирішили ліквідувати проблему.